Друзі, всім привіт! Сьогодні я підготувала справжній гастрономічний шедевр. Це середземноморський салат, який точно здивує ваших гостей. Якщо ви втомились від звичних салатів і хочете чогось особливого та святкового, цей рецепт точно для вас. Це те, що ви шукали. Починаємо з креветок, їх необхідно очистити від панциру та голови. І, звичайно, перед цим їх необхідно було просто розморозити при кімнатній температурі. Таким чином ми отримаємо найніжніше м'ясо. Далі ось цей маленький крок – це видалення кишківника. Я роблю це за допомогою бамбукової шпажки. І наостанок розріз вздовж хвостика. Це додасть нашим креветкам після приготування ресторанного вигляду. Після того, як всі креветки очищені, ми їх будемо обсмажувати на часниковому маслі. Це надасть їм надзвичайного та багатого аромату. Для цього я зубчик часнику крупно наріжу, на сковорідці розтоплю столову ложку вершкового масла, відправлю туди часник та дам йому обсмажитись 1,5-2 хвилини лише для того, щоб він віддав аромати. Після цього викладу креветки та обсмажу їх з обох сторін до золотавого кольору. Часу на це у вас піде небагато, близько 5 хвилин. М'ясо креветок дуже ніжне та готується швидко, тому орієнтуйтесь лише на їх колір. Коли він змінився на червоний, то можна вже вимикати. Тепер переходимо до перцю. Для того, щоб шкірка добре знялася після запікання, я його натираю рослинною олією, відправляю до духовки розігрітої на 200 градусів та запікаю до появи характерної темної скоринки. Після запікання перець має охолонути під фольгою чи кришкою. Потім його необхідно очистити від насіння та шкірки та замаринувати. Я вже багато разів показувала цей етап, тому якщо ви в курсі, що робити далі, можете сміливо пришвидшити відео. Я ж очищені перці мариную, додавши столову ложку олії, пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру та чайну ложку оцту. Далі вичавлю через прес трохи часнику та дам настоятись. Далі замариновані перчики я наріжу тоненькими смужечками. Знову поверну в маринад та він чекатиме свого часу до моменту, поки ми не почнемо збирати салат. Тепер сир фета, його необхідно нарізати на невеликі кубики розміром приблизно 1 см. І далі я його також маринуватиму. Для цього додам чайну ложку італійських або середземноморських трав, чайну ложку лимонної цедри. Дивіться уважно, щоб не зачепити білий шар, адже потім може гірчити. З того самого лимону вичавлю столову ложку свіжого лимонного соку. Та додам його до сиру. Залю все олією, чудово, якщо це буде оливкова, та дам настоятись. До речі, ця олія буде потім ідеальною заправкою для будь-якого салату. Тепер всі інгредієнти готові і ми починаємо збирати салат. Першим шаром я викладаю запечений перець, потім креветки. Звичайно ж, послідовність шарів ви можете змінювати, але в будь-якому випадку цей салат не має бути змішаним. Далі йде маринований сир фета та оливки, які, до речі, ви також могли замаринувати разом з перцями або фетою. Тепер можна прикрасити зеленню, чудово пасуватиме до цієї страви базилік. Я ж прикрашатиму мікрозеленню соняшника. І для додаткового смаку додаю маринад, що залишився після перцю. Він стане чудовим соусом для нашого салату.
Ось і все, наш святковий, особливий та смачний салат готовий. Не бійтесь експериментувати та смачного, друзі!